Вітаю, новини в ефірі. Я Поділля. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. За фактом загибелі собаки з притулку для тварин Старокостянтинівської громадської організації «Екозахист» поліція відкрила кримінальне провадження. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж віднайшли артефакти часів Київської Русі. 10 команд бере участь у Хмельницькому відкритому міському турнірі з гандболу серед дівчат. За фактом загибелі собаки з притулку для тварин Старокостянтинівської громадської організації «Екозахист» поліція відкрила кримінальне провадження. Про це розповідає начальник Старокостянтинівського відділу поліції, головного управління Нацполіції області Анатолій Чубенко. І додає, кримінальне провадження порушене за заявою громадської активістки, директорки притулку Оксани Кулинич. На даний час Старостинівським відділом поліції порушено кримінальне провадження за статтею 299 частиною першою, це жорстоке поводження з тваринами. Ми проводимо перевірку і, як то кажуть, в дальнішому буде дано кваліфіковану відповідь заявниці. За словами Анатолія Чубенка, наразі слідчими розглядається версія, що собаку могли застрелити мисливці, адже на території колишнього військового полігону, де знаходиться притулок, дозволено полювання. Даний притулок, який там знаходиться, він знаходиться на бувшому полігоні, він на даний час не огорожений, собаки, деякі собаки прив'язані, деякі собаки вільно, як то кажуть, гуляють по цьому полігоні. Можливо, з нашої версії, дану собаку могли, як то кажуть, застрелити мисливці, які в суботу-неділю полюють. Так що дана територія, там дозволено дозвіл для полювання, можливо, і мисливці. Нагадаю, собак Старокостянтинівського притулку «Екозахист» 15 січня близько 10 вечора розстріляли зі зброї. Директорка притулку Оксана Кулинич розповіла, одна собака загинула, одна поранена, четверо під час обстрілу втекли з притулку. Наразі матеріал готується до ефіру. Подробиці о 20:30. Нового керівника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області призначив президент України. Про це йдеться в офіційному указі від 15 січня. Очільником СБУ Хмельниччини став Ігор Вуїв. Розмістили відповідну інформацію сьогодні вранці на офіційному сайті президента. Новий керівник раніше працював в управлінні Служби безпеки України в Тернопільській області. За даними декларації дружини Світлани, за 2018 рік у Ігоря Вуєва у власності дві земельні ділянки у Тернопільській області, квартира та автомобіль BMW 1995 року. За основним місцем роботи чоловік заробив майже 238 тисяч гривень. Нагадаю, Сергія Харченка, який очолював управління СБУ Хмельниччини з квітня 2016 року, звільнили 27 грудня минулого року. У Меджибірській фортеці реставрують головну вежу. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, бастіон реставрують вперше за останні півстоліття існування музею на території замку. Результат досліджень – знахідки різних століть, починаючи від часів Київської Русі. Тетяна Ворожцова розповість більше. На цей час біля башти ми розчистили на глибину 8 метрів, розчистили башту на глибину мінус 10 метрів і дійшли до її основання. Археологи у Межибіжській фортеці працюють від грудня минулого року. Наразі розчищають нижній ярус круглої вежі, нижню частину трьохярусного барбакану та бастіону. Віктор Вєтров каже, вежа, у якій працюють, найменш досліджена археологами. Східна частина фортеці є найбільш давньою. Ми знаємо, що тут були укріплення ще часів Київської Русі, далі замок Литовського часу 14 століття і початок розвитку фортеці 15-16 століття, він був саме з цієї ділянки. Тому тут ми маємо найбільшу кількість перебудов біля башти. В основанні цієї стіни ми знайшли і фрагмент давньоруського рову.
в якій була поставлена башта. Віктор Вєтров додає, спершу башта мала захисну функцію. Ми вважаємо, що перше навантаження башти, безумовно, було захисне, фортифікаційне. Но далі, в зв'язку з розвитком фортеці, спочатку вона частково була закрита вперед на схід трьох'ярусним барбаканом, і з часом вже майже повністю була закрита трьох'ярусним бастіоном, який ми можемо подивитися ззовні фортеці. З часом призначення башти змінювалось з оборонного на побутовий. Таких висновків археологи дійшли, досліджуючи знайдений посуд. Загалом це кухонне приладдя кінця 19 століття, розповідає археолог Антон Барановський. Розписні частинки тарілочок, блюдечок і чашечок. От маємо іноді бокали, до вина, звичайно, щоб пити шампанське, бо шампанське знаходили пляшки шампанського раніше в підвалах цього палацу. Тобто, можливо, і шампанське. До речі, на цих всіх скляних виробах можна бачити бульбашки такі, тобто скло так зване гутне, воно ще не дуже якісне. Не вміли робити скло без цих бульбашок, повітря всередині. Тобто це теж знову таки трохи раніше, ніж кінець 19 століття виріб. Археологи вважають, що між 14 і 15 століттям один із в'їздів фортецю вів саме через круглу вежу, каже директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Це таке ключове місце, де дійсно з чого починалася фортеця. Тому що донжон – це завжди місце проживання самого феодала, там його був арсенал, зброярня, ну і це сама головна вежа. І зрозуміло, ті роботи, які зараз ми проводимо, вони дадуть можливість нашим відвідувачам побачити, наскільки вона гарно виглядала 500 років тому. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Концертну програму із назвою «Будапешт-шоу» презентують артисти Хмельницької обласної філармонії. Про це розповів диригент Олександр Драган. За його словами, академічний симфонічний оркестр підготував концерт угорських мелодій за участю солістів з Будапешту. Відбудеться він 19 січня о 17-й у Хмельницькій обласній філармонії та 20 січня о 18-й у Кам'янець-Подільському міському будинку культури. Дуже цікава програма. Назва програми «Будапешт-шоу», тому що разом з музикою там будуть і балетні номери, будуть вальси Штрауса, будуть польки Штрауса, будуть дуже цікаві несподіванки, сюрпризи від наших артистів, від наших солістів. А ключовими стануть двоє виконавців, які приїдуть до нас з Будапешта, і вони будуть виконувати музику, яка досить рідко виконується в Україні. Це арії з оперет Імре Кальмана, будуть виконувати Франца Лігара арії з оперет, і також музику Йоганна Штрауса. Презентація збірки віршів Ольги Саліпи «Територія жінки» відбулась у Хмельницькому у виставковій залі обласного художнього музею. Це четверта презентація книги. Поспілкувався із поетесою наш кореспондент Андрій Гуменний. Давай не підемо нікуди, просто зачинимо двері. Нехай нас чекають люди, поки готуємо вечерю. Я в білій твоїй сорочці, з гумкою на зап'ясті. В цей час у цій самій точці ставлю варити щастя. Збірка «Територія жінки» не тільки для жінок, але й для чоловіків про жінок. Відвідувач заходу Дмитро Переслідський каже, давно знайомий з творчістю поетеси і навіть має улюблений її вірш. Вони написані дуже легко, вони короткі, дуже хорошо лягають мозок і залишаються там. Вона його сьогодні не читала, а в неї є такий хороший, такий сильніший вірш. Її судили три судді. Якщо ви відкриєте збірку, то почитаєте її, зрозумієте там про жіночу долю, про осуд людей. Перший свій вірш Оля Заліпа написала у 4 класі. Пізніше просто публікувала вірші у соціальних мережах. Коли я писала ці вірші, я не думала про те, що вони вийдуть книгою, тому що я писала їх для Фейсбуку і думала, що от моя аудиторія там. Дехто з моїх друзів у Фейсбуці мене просили, щоб я зібрала свої всі вірші книгою, щоб я їх видала. Вони говорили про те, що вони б з задоволенням почитали, комусь десь подарували цю книгу. По роботі над видавництвом книги Оля завдячить своєму дизайнеру.
ілюструвала обкладинку і малюнки дорослів наша хмельницька художниця Тетяна Боднар. І я завжди всім кажу, що це наша з нею спільна книжка, тому що вона не була б такою і не мала б такого характеру, ця книга, якби не ця обкладинка і якби не ці малюнки. Перший тираж вийшов накладом 500 примірників, пізніше ще 300. І це був останній тираж збірки «Територія жінки», розповідає поетеса. Більше додаткового тиражу не буде, тому що якщо все складеться добре, то на весну або на літо буде вже нова книжка. Відвідувачка закладу Яна Гоменюк також пише вірші. Дівчина каже, від зустрічі з Ольгою Саліпою отримала позитивні емоції. Найбільше мене вразив вірш Ольги Саліпи, той самий про війну. Дуже сподобалась зустріч з поетесою Ольгою Саліпою. Все було дуже круто. Андрій Гуманий, Іван Мовчан. Новини на Спільному. Хмельницький. Десять команд бере участь у Хмельницькому відкритому міському турнірі з гандболу серед дівчат, який присвячений новорічно-різдвяним святам. Змагаються спортсменки у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Як відбувається турнір, бачив Андрій Гуменний. У відкритому міському турнірі з гандболу бере участь спортсмен не тільки з Хмельницького, але й інших міст України, розповідає головний суддя змагань Ганна Юськова. Участвує 5 команд старшої вікової категорії, 5 команд меншої. Старшої категорії – це Харків, Тернопіль, Волочиськ, Кам'янець-Подільський, а також Хмельницький. Молодша категорія – це Хмельницький 2, Хотин до нас приїхав, Кам'янець-Подільський, Волочиськ і Красилів. Першим грають молодші команди. У протистоянні команди з Хмельницького та Волочиська з рахунку 8-4 перемагає друга команда. Учасниця змагань Хмельницького Анація Варварів розповіла, перша гра була важкою. Вони дуже сильні і нам було тяжко грати проти них. Вони б'ються, пихаються, штовхаються, і ми просто не можемо ніяк. Анація додає, на наступних іграх налаштована тільки на перемогу. У мене сьогодні день народження, мені 10 років, і я хочу, щоб ми виграли спортивні ігри. Учасниця змагань з Волочиська Катерина Албанська каже, перемогли завдяки злагодженій роботі команди. Готувалися, повороти кидали, обігрували, там стояли в захисті. Завтра, 18 січня, відбудеться фінал та нагородження спортсменів, розповідає Ганна Юськова. Будуть визначені кращі гравці, кращі воротарі. Команди будуть нагороджені не лише призами, а також кубками, грамотами, медалями і солодощами. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Спільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 20:30. Побачимось!